Вас вітає Афіша на Центральному. Вихідні вже позаду, і ми розпочинаємо новий активний тиждень з найцікавішими та яскравими подіями. Бажаєте розпочати неймовірний та незабутній творчий вечір понеділка? Оркестр Lords of the Sound запрошує на свій концерт кінохіти краще за 5 років. Класика кінематографа, яка не має сроку придатності. Шерлок Холмс, Матриця, Пірати Карибського моря, Термінал, Майстер та Маргарита прозвучать у новому форматі 11 листопада о 19 годині у Театрі Гоголя. 12 листопада о 18.00 у Полтавському міському у будинку культури відбудеться благодійний концерт «Щастя розміром в долоньку» до Всесвітнього дня недоношених дітей. Організатори з нетерпінням чекатимуть небайдужих та добрих полтавців. 12 листопада о 19 годині у Палаці Дозвілля «Листопад» виступатиме театр тіней «Теоліс» з концертною програмою «Твоя тінь». Артисти доводять, що всі фантазії можна перетворити у життя за допомогою тіней людського тіла. Ви поринете в творчу, зачаровуючу шоу-програму і захоплюючий дух хореографії. Театр Гоголя запрошує на концерт Полтавського академічного симфонічного оркестру. Початок 12 листопада о 19 годині. У четвер, 14 листопада о 19.00 у дискотечно-виставковому залі міського будинку культури відбудеться благодійний студентський бал «Допомагати так легко» у стилі Гаррі Поттера. На гостей чекатиме чарівний вальс, тематичні фотозони та яскрава шоу-програма. Сент-Тропе шоу повертається. Хлопці, що підкорили інтернет, знову виступлять з новими хітами. Чув це й той початок концерту 14 листопада о 20.00 у концерт-холі «Віла Крокодила». 15 листопада о 19 годині відбудеться концерт дуже харизматичного артиста. На сцені Палацу Дозвілля «Листопад» виступатиме Серега АК «Поліграф Шаріков». «Віла Крокодила» запрошує на концерт гурту «Ділема» хештег «Шалені» у рамках всеукраїнського туру у підтримку нового альбому. Початок 15 листопада о 19 годині. А тепер ми розкажемо трохи цікавих подій для тих, хто безмежно любить подорожувати Україною. У Києві у Палаці спорту 12 листопада о 19.00 починається виступ легендарних «Скорпіонс» у рамках «Crazy World Tour». Також у Києві 12 листопада о 19 годині у Палаці Україна відбудеться феєричне музичне шоу «Вечір прем'єр» із Катериною Осадчою та з найяскравішими артистами на одній сцені. У Дніпрі у будинку культури «Шинник» 12 листопада о 19 годині відбудеться виступ улюбленого молодіжного гурту «Мільйонів» «Время і стекло» з новою програмою. На гостей чекатиме неймовірно драйвова атмосфера та танці під живий виступ артистів. Нагадую, що концерт відбудеться саме у Дніпрі. В Одесі у Одеському академічному театрі музичної комедії 12 листопада о 20 годині починається концерт Валерія Меладзе з новою програмою «Вільний політ». У Харкові на арт-заводі «Механіка» 13 листопада о 19.00 відбудеться не просто виступ, а цілий розрив від Івана Дорна. На сьогодні це все. Бажаємо вам прекрасного позитивного настрою на цілий тиждень. Частіше посміхайтеся, тоді світ посміхнеться і вам. З вами була Афіша на Центральному та її ведуча Ірина Яременко. До нових зустрічей на телеканалі «Центральний».